Одяг, взуття та необхідні речі – все це волонтери з громадської організації «Закарпатський ГАЗД» сьогодні привезли для вихованців обласного соціально-психологічного центру дітей та молоді з функціональними обмеженнями. Саме зараз нам вдалося домовитися з пані Оксаною. Вдалося їм привезти багато взуття, нового взуття для маленьких діток від 7 років і більших, бо тут навіть до 35 років є діти, які тут навчаються і реабілітуються. Тобто ми, як закарпатські ГАЗД, волонтери, допомагаємо не тільки на фронті, основна діяльність зараз на фронті, але стараємося, якщо є таке, що там не потрібно, просто передавати теж в нашій місцевості, так як наша назва Закарпатський, тобто ми самі Закарпаття, то якусь частинку стараємося віддати і своїм допомогти. Речі доставляли як з Європи, так долучилися і волонтери з усієї України. Зокрема, речі для українських діток збирали й небайдужі громадяни в Італії. Дане взуття зараз з України, це збирали різні волонтерські організації, передавали саме організації «Закарпатські ГАЗДи». Але поперед цим є одяг, який там може попастися навіть з Італії, бо ми їздили недавно в Італію. І там наша комуна, називається вони Гайс в Італії, біля міста Мілан, теж збирала одяг, і якась частина потрапила навіть сюди. Для благодійників провели екскурсію та розповіли, як в центрі дбають про дітей та молодь з особливими потребами. Піклуються тут як про психологічне, так і про фізичне здоров'я. Допомагають діткам різними методиками та практиками. У нас є фізична реабілітація, де в нас займається фізичною реабілітацією спеціаліст, тобто вчитель-реабілітолог, який безпосередньо проводить корекційну роботу з дітками відповідно до діагнозу. А зараз в нас, крім того, є ще напрямок роботи із обласною дитячою спортивною школою для дітей з інвалідністю. І в нас працює зараз тренер, який безпосередньо з вибраними дітками, які підходять під ту категорію, проводить з ними зараз підготовку до обласного змагання по легкій атлетиці. Комунікацію налагодили швидко та змогли допомогти діткам, що цього потребують. Цим закладом вперше познайомилася сьогодні прямо вранці. Є була потреба, було бажання, що є кому допомогти, ми з радою душою допомогли. В майбутньому, якщо будуть якісь запити, а в нас буде можливість щось отримати і передати, то обов'язково. У центрі опікуються людьми віком від 7 до 35 років. Зараз у центрі їх близько 100, тому потреба в речах була гострою. Ми з ними влагоджили просто питання, яку потребу ми маємо і які вікова категорія, і які саме речі вони можуть нам дати для наших дітей, для їх сімей. Заклад опікується дітьми і молоді, але це безпосередня робота є із сім'ями. Ми сьогодні зранку з ними вікову категорію уточнили, тобто нам треба буквально речі для дітей і молоді з 7 до 35 років. Було налагоджено з ними інформацію, і тоді безпосередньо сьогодні вони, бачите, завезли нам речі, які ми можемо сьогодні віддати нашим сім'ям. Працівники закладу та діти вдячні волонтерам за допомогу та сподіваються, що така добра співпраця продовжиться і надалі. Дякуємо громадській спілці Закарпатський ГАЗД за те, що мають можливість не лише допомагати військовим на війну, але мати можливість і допомагати нам. Дякуємо, надіємося на плідну співпрацю подальшу.